Наші подорожі по Карпатам продовжуються. І в цьому відео ми піднімемося на гору Тростян у Славському. Та покажемо вам чудові краєвиди. Ну що, погнали! Сьогодні всі такі гарні, День Незалежності сьогодні. Ну а ми йдемо снідати. Підемо в ресторан «Максим», найпопулярніший, він просто знаходиться на центральній алеї, на центральній площі. Ну і ми хочемо сьогодні пойти тут поснідати, подивитися, що тут подають. В принципі, нас попросили тільки що, сказали, що у них буде група велика, туристично вже заброньована всередині. Просили сісти на терасі, ну так чемно, все нормально, навіть пледики запропонували, так що нормально. Меню, дивіться, таке, ух, олдего, як... Аутентично. Аутентично, дуже, дуже аутентично. Нам принесли нашу їжу. Я замовив собі сніданок. Це типу сніданочок в них. Коштує 90 гривень, 2 яйця, бекончик і кетчуп. І також замовив собі бануш. Бануш такий от красивий. У мене найдорожча страва – оленина. Ну її прям багатенько така тушиться в вині, сказала. Багато м'яса. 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 І каву вже випили. Будемо куштувати. Так, нам вже принесли їжу. У мене оленина. Ріта собі замовила майже найдорожче страву 200 чимось гривень. 280 гривень оленина. По-багатому. Ні, ну там є ще дорожче за 1000 гривень, там просто багато м'яса, кілограм м'яса. Ну, то на компанію. Так, да, і на страва. Ну, у мене сніданочок по-скромному 90 гривень сніданок і 75 гривень бануш коштує. Дивіться, як воно по волокнам. Ну і кава там по 40, по 50 гривень. Як? М'яско. Ну, не сухе? Нормально. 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 Це ж оленина. А бануш, мені здається, у нас все-таки в ресторані був смачніший. Ну, там він не дорожчий, там він коштував 150, тут 80. Ну, тут так менше, мені здається, сметанки, всього такого. Ну, в принципі, смачно. Ну, і сніданок, в принципі, нормально. Ну, наїстися можна. Ну, я б скажу, так. Як яєшня. Яєшню. Ну, можна ще бануш замовити, тож так вже бути. Нормально поїсти. Ну, а якщо посмакувати, то можна ще от замовити. Ми замовили оленину, печини. Так, ну, все нам порахували. Наш такий сніданочок вийшов на 540 гривень. Яєшня з шинкою, оленина, самий дорожчий, 280 гривень. Капучино, кава американо і бануш з бронзою 75 гривень. Ну, в принципі, лайк, рекомендуємо ресторан «Максим». Смачно і недорого. У Славському ми зупинились у готелі «Два Леви». Добратися туди неважко, він знаходиться недалеко від ЖД-станції. Готелі «Два Леви» комфортні та зі стильним дизайном номери. Також є ресторан з дуже смачною кухнею.
Ну що, ми йдемо знову у гори. Сьогодні у нас гора Тростян. От, будемо підійматися. Зранку було знову туман, був дощик зранку. Але зараз, бачите, сонечко. Ну, це, як я казав, Карпати, і тут погода може мінятися дуже мінливо. Ну, подивимось. А нам кудись туди. Ну, іти нам на ту гору 6 кілометрів. Це займе декілька годин. От, набор висоти 600 метрів. Ну, хоча я так проклав маршрут, він здається такий не складний, там вздовж підйомника, турбас. Ну, зараз подивимося. Ми йдемо тут по такій гравійці, і ще йти нам десь 4 кілометри. Ну, а можна почитірити і піднятися на підйомнику, от на кисільному. Так, дивіться, працює з 10 до 17. Вартість екскурсії, це екскурсія називається, 250 гривень. Знаєте, такі, ну, ми подивилися, от, такі кисілка, вони одинарні, і вони такі, вони стрьомні, реально. І мені здається, це буде екстремально навіть просто проїхатись по ним, на них. І от ми думаємо, що, мабуть, ми все-таки спробуємо цей атракціон і піднімемося на підйомничку. 25 гривень. Так, і тим паче можна купити не в один кінець, не туди назад за 250, а в один кінець за половину за 125 гривень. Так що, їдемо. Я дивлюсь, що хмарки, ми поки можемо дійти, може дощ піти, тому... Так що, їдемо. Спробуємо. Так, ну що, взяли квиточки, йдемо на підйомничок. Блін, друзі, я вам скажу, це вартувало того. Це такий собі екстрим. 2,5 кілометра витяг. Ну, по дорозі йти 3,5 кілометри, ну, виляючи. А тут, ну, 2,5 кілометри. Ну, я так скажу, що це, блін, прикольне відчуття. Вона така, сама по собі, така трошки старенька. І... Це додає екстриму, і плюс те, що ти їдеш сам, це також додає екстриму, тому що, ну, ти їдеш, то як ви там з кимось вдвох їдете, можливо, ну, не так стрьомно, а тут ти один знаходишся, вона отака вся ржава, от все-таки вже старе-старе на ній, і, ну, екстримчик. Так що, можна і піднятися так. Коли здалося мені, що ми вже майже піднялися, а тут ще, ух ти, ще підйомчик такий буде зараз веселий. Клас! Диви, яка краса, да? І вона так іде вниз згори і знову вгору. Такий дуже великий підйом нагору. Ну, блін, я навіть
от зараз йду, і ми зараз підіймались там. Ні, ну я то за те, щоб ходити по горам, там напрягатися, там долати. Ну такі таке ж враження тут дуже емоційні. Мене просто переповнюють. Це дуже круто. Що, ми піднялися. Це були незабутні враження, вам так скажу, що ну, це також такий собі атракціон піднятися на цьому підйомничку. Так що... Ми спеціально ніякі такі пояса не придумали, щоб пристібатися, щоб було більше екстриму. Мабуть. Ну, тому, якщо захочете, якщо будете підійматись, можете отак піднятися на підйомничку. 125 гривень коштує в одну сторону, так що нормально. Тут прямо на горі цілий фудкорт. Коні, всілякі лавочки є, столики можна сидіти, дивитися. Якийсь також витяг є, але він зараз не працює. Шашлики смажать, всі діла. Настоянки можна попробувати куштувати. Бо я йду там. Я думаю, я зараз прийду. А ми будемо спускатися донизу, в принципі, на підйомнику вже не будемо спускатися, тому що якби то ми піднялись сюди, треба, щоб якісь, хоч якісь були екшен, щоб походити по горам. Тому ми йдемо зараз по стежці донизу. Все, яка краса. Добуваємо їжу. Ми бачимо Homo sapiens, який добуває собі їжу в своєму середовищі. Це вам не з магазину, це саме свіжа, сама натуральна, гірська, карпатська чорниця. Так, а ми вже майже спустилися, ну спустилися до ґрунтовочки такої вже більш легкої. Тут низ підйомника одного з тих, що там наверху, котрий взимку працює зараз. Вони не працюють, звичайно. От. Ну не сказав, що спуск такий важкий. Ну, підйом буде, звичайно, так підійматися. Трошки є такі моменти, що в якихось шльопках буде, точно буде вже так не сильно.
Ну, а в принципі, якщо у вас таке більш-менш нормальне взуття, ви можете піднятися і спуститися пішки з гори Тростян. Ну, а ми зараз потихеньку йдемо у готель, переодягнемось і підемо кудись на вечерю. Вирішили повечеряти. Ходили тут, бачили такий ресторанчик «Лагуна» називається, вирішили зайти сюди. От. Ну, в принципі, зараз подивимось, що тут є в меню і щось собі смачненьке замовимо. І вже відразу Ріті принесли борщик. Подача мені подобається. Такий борщ. Зелень таке поклали Ріті. Так, ну є кусень м'яска. Такий великий. Достатньо великий. Так, тут картопля, морква, капусточка, фасолі немає, да, здається. І в подачі сальце, чесничок, сметанка і два хлібчика. Такий жиденький, як ти любиш. Ну так. Да. Ну за 160 гривень. Чи скільки 140? 160. Ну зараз буду куштувати. Такий він парує, гаряченький. Ну, такий жиденький. Ну, не можу сказати, що він такий якийсь прям мега-супер. Ні, ну борщ якби непоганий, але, не знаю, на 160 гривень. Особливо, коли тут, ну, в принципі, в нашому готелі скільки там 140 коштував. Ну, це вже смачне, але мені не принесли нож. Отак от будемо макати. Сальце смачненьке. Ну, а поки Ріта свій борщик вже доїдає, мені принесли кролика під морків'яним пюре. Кролик з морквою. До речі, лимонад смачний, мені сподобався. І мені. До речі, подача вже такого кролика красива. От. Такому соус навкруги. Зверху кунжутик, трошки лучка. Спробую зараз пюре. Смачне? Що там на Google картах якраз про це, про цю страву, типу, не дуже відгук чомусь. Що не сподобалося? Ну, типу, звичайна якась там морква просто, типу, перетерта, типу, а, просто вона? Кролик. Просто кролик. Що люди хочуть, мені здається. Як кролик? Просто кролик? Просто кролик. Ну, не сказав, що він. Кролик сам по собі сухий, ну, він такий є по собі. Цей тушкований, не сказав, що сильно сухий. Нормальний. Нормально. Пюре смачне. Смачне доволі. Ну, тому що я взагалі не їм морку. Просто не їм моркву, але тут я би навіть не здогадалася, що це морква, просто як пюре. Можете дитину это, надурити, щоб вона з'їла моркву. А так, зараз спробую кролика. Він такий приправлений корицею,
Ні, ну мені прикольно. Це леганці чи леганці – це традиційні ліниві вареники з картоплі, крохмалю і домашнім сиром та зеленню. Ну, ще спробуємо. Ну, пахне цими, як це, шкварочками. Угу. Смачно. Угу. Зараз буду пушкувати. І шкролика. Я його зараз цього з'їм. Всередині якийсь, ну, типу, творог, принца, мабуть. Ну, домашні сири і зелень. Як? Смачно? Встав 685 гривень. Бош 160 гривень, кролик 265, леганці 140, лимонад 90 і сік 30. 685 гривень. Так, ну, в принципі, посиділи, непоганий заклад, поїсти смачно можна, ціни середні такі, от, так що, в принципі, цей ресторан Лагуна я рекомендую. Лайк.